Компанія з Саудівської Аравії представила нову 155-мм міліметрову колісну самохідну артилерійську установку на виставці World Defense Show. створеною компанією Saudi Arabian Military Industries Семе, нова самохідна артилерійська установка залишається невідомою за назвою. Проте представники компанії Семи заявили, що вона вже проходить випробування у саудівських збройних силах. Розробка цієї нової установки є результатом спільних зусиль Семи та саудівських збройних сил, які наразі використовують французькі колісні установки СІЗЕР від компанії Нексте. Нова самохідна артилерійська установка, збудована на шасі Тетре з колісною формулою 8х8, представляє значний прорив для саудівської оборонної промисловості, оскільки компанії держави намагаються конкурувати з європейськими колісними гаубицями. Установка має броньовану кабіну екіпажу заду та 155 мм гармату заду, оснащена напівавтоматичною системою заряджання та має місце для зарядів та снарядів. Щодо боєкомплекту, хоча конкретні подробиці залишаються в таємниці, нова самохідна артилерійська установка обіцяє стати важливим доповненням до саудівського арсеналу, оснащена компутеризованою системою управління вогнем для точного прицілювання та стрільби. Ця установка також озброєна різними боєприпасами, включаючи стандартні 155 мм снаряди, снаряди з GPS-наведенням та місцеву версію американського снаряда М982 Екскелебер.